Шість фіналістів цілий тиждень готувалися до цього дня. Важливий вечір і непростий вибір для кожного з нас. Це національний відбір на Євробачення 2019 року. Мене звати Сергій Притула. Ми починаємо! Артисти, яких обожнюють мільйони. Нові імена, що вже стали сенсацією. Це головна музична битва року. Битва за право стати музичним обличчям країни. Сексуальна та провокаційна Мару. Конечно, мне бы этого хотелось. Кому я тут вру, что я пришла просто поучаствовать? Это ж бред, естественно. Я приложу все свои усилия для того, чтобы там показать крутой уровень. Хочется сделать все круто. Аутентично та непередбачувана. Казка. Якщо це ми – клас. Якщо це ні, то хай це буде гідна людина. Вибухові та експериментальні Юко. Мы хотим представить Украину так, чтобы все заценили, все офигели и, да, поставили нас на первое место. Наша Галина хочет погулять по Израилю. Ее там уже ждут. Романтичні та інноваційні Brunette Shoot Blondes. Моя группа, которая не боится экспериментов, не боится делать что-то новое. Мы считаем, что в этот раз мы готовы. Грайливі та авантюрні Freedom Jazz. Ми налаштовані перемагати. Так. От, ідемо до кінця. Наполегливі та магнетичні Анна Марія. Нам не тільки хочеться поїхати на Євровидіння, але ми і дійсно вважаємо, що ми цього достойні. Шість фіналістів. Шість унікальних пісень. Та тільки один хіт звучатиме на весь світ. Вирішальне протистояння за музичний Олімп розпочинається просто зараз. Друзі, нагадую вам, що ви можете дивитися нас у ефірі одразу двох загальнонаціональних каналів СТБ та ЮА Перший. Дивіться нас також у Facebook та YouTube трансляції, адже саме сьогодні ми дізнаємося ім'я переможця національного відбору. І під бурхливі оплески я запрошую на цю сцену наших фіналістів Freedom Jazz! Друзі, шістка фіналістів у повному складі на цій сцені. Ці оплески для вас усіх.
факт вашого перебування на цій сцені у фіналі говорить багато про що. Ви реально усі дуже круті. Ви пройшли сітку відбору, ви потрапили у півфіналі, ви вийшли з своїх півфіналів. Ви найкращі цього року на національному відборі. Але, ну, власне, згідно жанру, сьогодні з вас шести переможцем буде тільки один. А хтось з вас, ми бажаємо вам всім успіху. Сьогодні вас чекає найзапекліша фінальна битва. І, власне, ви будете виступати в фіналі у тому порядку, у якому я викликав вас на сцену. Цей порядок ви визначили на жеребкуванні рівно тиждень тому, після другого півфіналу. Хтось з вас потрапив сюди завдяки високим балам, які вам віддали глядачі. Хтось потрапив завдяки високим балам, які вам віддали наші судді. А ось, до речі, і вони. Раді вас бачити, дорогі наші судді. Сьогодні у нас... Як і у двох півфіналах за суддівським столиком, людина, яка після безлічі відгуків у соцмережах зараз підбирає не тільки пісню, але й слова, Євген Філатов. Після другого півфіналу об'єктом критики стала саме вона, адже попри репутацію людини, яка завжди у вокалі може почути фальш, на одному з учасників у неї самої щось ніби трапилося зі слухом – Джамала. І тільки минулого ефіру ми дізналися, що його думку про учасників національного відбору формує водій Рома Андрій Данилко. Шановні судді, скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь слова до наших фіналістів, якісь побажання? Добрий вечір, друзі, добрий вечір. Поздравляю всех с финалом. Нас ждет сегодня незабываемое шоу, замечательные музыкальные номера. Всем удачи, пусть повезет и победит достойнейший. Спасибо. Спасибі вам за ці слова. Я прошу усіх учасників перейти на бекстейдж, готуватися до виступу. Так, давай так, веревочкою під оплески людей, гарно, всі рівненько, один за другим. Зараз піду, знаєте, дорослі розмови, і я почекаю, поки учасники покинуть сцену. Хочу звернутися до суддів. За три роки, які я веду національний відбір, я ще жодного разу не чув, щоб глядачі національного відбору були задоволені складом суддівської колегії і вашими рішеннями. Ну, мені здається, що це абсолютно нормально. У нас є 16 учасників національного відбору, перемагає хтось тільки один. Відповідно, прихильники решти 15-тьох на вас трішечки ображаються і виливають все, що тільки можуть у соцмережах, в коментарях, в інтерв'ю і тому подібне. Скажіть, будь ласка, з огляду на це все і з огляду на те, що за останній тиждень ця сцена національного відбору перетворилася на порохову діжку, чи не було у вас бажання самоусунутись від суддівства у фіналі? Джамало. Добрий вечір всім. Ви знаєте, я скажу навіть більше, що 4 роки я пам'ятаю, що боротьба і така дійсно реакція публіки виникає саме на другому півфіналі. І всі дуже намагаються вимовити свою позицію і таке інше. Я просто думаю, що це дуже круто, що люди так чисто так сприймають Євробачення, національний відбір. Вони дійсно хвилюються за те, хто буде представляти нашу країну. Ну, от, власне, я якраз про це і хочу поспілкуватися. Так. За останній тиждень національний відбір отримав таке дещо політичне забарвлення. Ага. І у нас така вилка, знаєте, коли я ставлю якісь гострі запитання учасникам національного відбору, частина аудиторії починає засипати нас претензіями. Мовляв, чому ви влаштовуєте учасникам допит? Ага. Якщо ми чогось не запитуємо учасників, інша частина аудиторії починає обурюватись, а чому ви не дізнаєтесь позицію учасників на те або на інше запитання? Джамало, мені цікаво, для тебе що важливо
у людини, яка буде представляти Україну? Так. Ну, по-перше, коли я почула дуже багато сперечань з приводу того, що я там щось не почула, я дуже переймалась, переживала цілу ніч, думала, може, дійсно, я якось... А чого ти не позвонила? Я якось невірно розподілила бали, може, щось мене дочули, тому що дійсно в нас інший звук, ми не бачимо так близько обличчя, як бачить глядач, ми не можемо очаруватись якимось там б'юті-ефектами і таке інше. Ми просто чуємо спів. І я саме казала про те, що для мене головне залишається три таких моменти, яких я для себе відокремлила. Це пісня, це перформанс, це відчуття від сцени, артиста і таке інше. І це спів наживо. І ще додається такий важливий момент, як позиція людини, яка представляє країну. Для мене особисто це дуже важливо, тому що коли ти просто співаєш, несеш себе як артист, свою музику в маси і таке інше, ти можеш співати де завгодно, висловлювати позицію, що ти згоден з державою або ні. А якщо ти вже прийшов на конкурс і представляєш цілу країну, величезну нашу країну, ти маєш відповідати за всіх нас. Розумієте? І Джамала зараз так емоційно про це розказує, що Женя Філатов відчув, що означає фраза «бий своїх, щоб чужі боялися». Так, тому я вважаю, що позиція важлива. Будуть прес-конференції. В перший день в Тель-Авіві буде конференція, на якій буде більше 200 журналістів з різних країн. І ти маєш чітко вийти і висловити на всі запитання про країну, що відбувається, який стан. Не тільки про музику. І це не стосується, про що ти співаєш, про кохання, про мир, про що, про страждання. Неважливо. Важливо, що ти представляєш країну. Ти з конкретним прапором і під конкретний гімн виходиш. Це міжнародний конкурс. Спасибі, Джамало. Андрій Михайлович, пісня чи позиція? Що для вас важливіше? І пісня, і позиція. Це дуже важливо зараз таке час. Ребята, к сожалению, це так. Хотя политика, вот я не соглашусь сейчас с Джамалой, она присутствовала всегда, потому что я первая жертва, да, когда меня там спаливали на Майдане, наши, потом те другие меня там запрещали. То есть я уже такой обстрелянный, поэтому я хочу немножко облегчить эту ситуацию. Все-таки это праздник, давайте немножко успокоимся и с улыбкой воспримем ситуацию, которая происходит. Я хочу сразу поздороваться со всей Украины, со зрительским залом, передать привет твиттерским, это кто в Твиттере, они попросили меня. Мне бывает присылают, а хорошие, такие смешные бывают, присылают смс-ки. Я хочу тоже сказать доброе утро всем улиткам, которые многие вещи не понимают. И я вам говорю, ребята, голосуйте все-таки, вот думайте головой, а не сердцем. Андрій Михайлович, поясніть, будь ласка. Це добре, що вирішальний бал все ж таки за людьми. Да, і саме ви вирішуєте, кого ви хочете бачити. Котенок, прости. Ви коли говорите, вот жюри, там, вот не на какую-то рекламу, борщ не настільки борщіший. Наші люди так устроєні, вони завжди будуть чим-то недовольні. Вони навіть в хорошому намагаються знайти одразу плохое, його не знаходя, розстраюються, плачуть, сходять з ума, лежать в клініці. Тому, друзі, от треба об'єктивними. Я всі пісні взяв 0,5. Поставил этот телефон, включил, вот сижу, смотрю каждую песню, Мару в каску, я посмотрел, думаю, сейчас у меня будет рак ушей, если сейчас я услышу фальш, который написали о группе Каска. Я сижу, думаю, ну, конечно, там были неточности, как у любого, давайте всех Хаята послушаем первый куплет, Мару послушаем, у всех есть свои неточности, но почему-то выбрали вот ее, и вот просто как заказная какая-то история. О, поэтому... Почалось, Андрей Михайлович. Заказна історія. Я же смотрю, думаю, да, нам не слышно здесь какие-то Андрій Михайлович, нюансы. Я дозволю собі нагадати нашим глядачам, що ви і Каска під одним лейблом. Дякую я за увагу. Я хочу зразу... Оп! Ребята,
Спасибо за аплодисменты, я наслушался. Я вам скажу за свою жизнь. Вот Сережа все время это говорит, или зрители. Если Данилка там с этим лейблом «Мама Мюзик» вот тянет каску. Вот я же думаю, а чего же вы не написали в том году, что я каску душил, зарезал? Потому что минулого она, року, она не потому что подожди, минулого року вы тянули «Маунтин Бриз», Андрій Михайлович. Да при чем тут этот «Маунтин»? И что, они попали в финал или что? Неважно, они никто вытянули. Никого не тянет. Это у нас такое впечатление. Я сижу, объективно смотрю. Если это хорошо, то это хорошо. Но я такой человек. Но так как мы живем в такой країні, где процветает коррупция, любое доброе отношение – это странно. Да не может быть! Да не может быть! Андрій это Михайлович, на вас кепка это горить! Это не свойственно нашей стране. Котята! Я закончил. Андрій Михайлович, да. Так як ви кажете, що глядач має все вирішувати, від глядача, який транслює нам певні флюїди і певні запитання, ми будемо ці запитання транслювати нашим учасникам, не перейматися про це. Євген, що для вас буде важливим у фіналі? Смотрите, ми пісню вже слухали, пісню обсуждали. Тобто повторять той же самий путь доволі складно. І в фіналі у нас шестерка дуже сильних, крепких артистів. Я соглашусь с Джамалой, что во время непосредственно самого конкурса разговоров и интервью будет гораздо больше, чем пение. И там нужно быть подготовленным не меньше, чем в своем непосредственном амплуа артистов. Важно. Окей, я вас почув. Спасибі вам за ваші позиції. І перш ніж ми розпочнемо переглядати конкурсні виступи, виступи наших фіналістів, давайте ми подивимося на наших конкурентів. Адже серед 42 країн-учасниць вже в більше ніж 10 переможці і представники цих країн визначилися. І я пропоную нам всім познайомитися з нашими конкурентами. Прошу. Вже за три місяці Тель-Авів стане світовою музичною столицею. 42 країни-учасниці. 42 прем'єри. І сотні мільйонів глядачів з усього світу. Вже половина європейських країн оголосила своїх переможців. Та букмекери вже визначають фаворитів. І ось чим вражатимуть наші майбутні конкуренти. Осучаснена опера з Австралії. Фанковий хіт Чехії. Чоловіча сповідь з Італії. Традиційний запал від Іспанії. Лірична композиція з Румунії. Танцювальний трек з Естонії. Ангельський саунд з Хорватії. Angels of God, we all dream of love. Госпел з Британії. You will never be alone, it's bigger than you.
Сева балада від епатажного артиста з Франції, який вже сьогодні наживо вражатиме вас на нашій сцені. Також вдруге штурмуватиме конкурс росіянин Сергій Лазарєв. І тільки від вас залежить, чи гідного суперника ми оберемо від України вже цього вечора. Ну що ж, тепер ми знаємо, яке у нас конкурентне середовище, і давайте розпочинати.